Тамара Володимирівна – жінка, яка за допомогою творчості хоче об'єднати дітей мікрорайону «Пентагон», що в Мукачеві. Вважає, що саме так вони стануть дружелюбнішими, доброзичливими та будуть проводити вільний час з користю. Їх виганяють для того, щоб не сиділи в комп'ютері, не грали в карти. І вони з удовольствием всі ходили ко мені. Хто попів, хто виступав, в общем, всю ініціативу віддавала я їм. Жінка навчає дітлахів танцювати та співати. Влітку займаються близько 30 дітей. Проте з настанням навчального року тих, хто має час на такі заняття, стає менше. Примітно, що участь у концертах беруть не лише дівчата. Бабушки, сіренький козлик, сіренький козлик, сіренький козлик. Ми танцюємо, ми співаємо. Ще у нас був один мальчик, він на початку говорить молитву. Обирають всі постановки спільно. Пані Тамара завжди дослухається до думки підростаючого покоління. Репертуар у юних артистів чималий, адже готують цілі концерти. Танці американців, танці, може, коровок, діло. Ми спочатку самі, потім ще нам тітя Тамара допомогла придумати, щоб було більше номерів. Пенсіонерка навіть сама вигадує та допомагає шити костюми дітям. Каже, що хотілося б більше допомоги від батьків. Вони всі знають, коли вони йдуть, а к тіті Тамарі, вони знають, ну іди. Переймається жінка і тим, що тут немає умов для того, щоб у вільний час діти тренувалися. Діти займаються у нас на бетонці, от з тої сторони дома. У них коленочки всіх були поцарапані, локті поцарапані. Але приходили з удовольствием. Але условий у нас нет. Дождик, значить, вже розбігаються діти. Я просила вищого руководства поставити. Ну, 4 столба і доски, і кришу, і все, щоб діти знаходились хоча б під кришею, щоб коленочки. Ну, вже багато років ніхто нічого не може зробити нам. Замалий двір та розбиті дороги. Жінка вважає, що через такі умови дітлахи хочуть менше часу проводити на вулиці біля дому, тому йдуть гуляти в інші райони, що є небезпечним, або ж проводять час, сидячи вдома за гаджетами. Діти отримують неабияке задоволення від того, що мають можливість проявляти творчість, сподіваються на підтримку та увагу з боку влади.